Порода песиків шибаїну виникла дуже багато століть тому в Японії. І в перекладі назва цих чотирилапих означає «маленький собака». Своїм зовнішнім виглядом тварини нагадують лисичку з маленьким закрученим хвостиком. Шибаїну – розумні, цікаві, уважні, жваві і веселі. Також вони ласкаві та віддані своєму господареві. Не мають ніяких проблем з дітьми, але обережні з незнайомцями. Пси породи шибаїну можуть добре ладнати з собаками та іншими тваринами. А ще дуже сильно полюбляють бавитися на свіжому повітрі, тому прогулянки для них є дуже важливими.